Ні, ви не сходите з розуму. YouTube справді останнім часом став складнішим, і це відчувають всі, не тільки ви. Всім привіт, я Лена Сапсап. І знаю, що багато хто зараз стикається з труднощами та значними зменшеннями трафіку на каналах. І в цьому відео я хочу розібрати 4 головні причини, чому YouTube став важчим і що з цим робити. Перша і найочевидніша причина – на платформі стало набагато більше креаторів. Давайте порівняємо. У 2015 році було приблизно 6 мільйонів активних каналів. У 2026 році вже понад 115 мільйонів. Це величезне зростання. Із цих каналів, за даними YouTube, щодня завантажують близько 20 мільйонів відео. Тобто, якщо ви виклали ролик сьогодні, ви буквально один з 20 мільйонів. Конкуренція шалена. І навіть якщо не всі ці канали ваші прямі конкуренти, вони все одно борються за ту саму увагу глядача. А YouTube може показати людині лише обмежену кількість відео за раз. Тому хочемо ми цього чи ні, але пробитися стало складніше. Є 3 основні причини, чому так сталося. YouTube став глобальним, сильно виріс штучний інтелект, і тепер майже будь-хто може почати канал. Достатньо телефону і простого монтажу, а багато хто взагалі використовує шиї. Наприклад, як ми в попередньому відео про дайджест Сапсап. Я Сапгерл, ваша віртуальна ведуча на каналі Сапсап. І в результаті у глядачів практично нескінченний вибір. Тому якщо ви хочете, щоб обрали саме ваше відео, воно має бути найкращим варіантом у цей момент. Ще один важливий момент. YouTube у першу чергу думає про глядачів і рекламодавців, а не про креаторів. Якщо один великий автор піде, на його місці з'являться інші. Тому платформі немає сенсу спеціально спрощувати життя креаторам. І часто виходить навпаки. Щоб глядачам і рекламодавцям стало краще, креаторам стає складніше. Переходимо до наступної зміни. Зараз я покажу вам 2 різні скріншоти того, як виглядає типова головна стрічка в YouTube у 2 різні періоди часу. І хочу, щоб ви помітили різницю. Перший – це те, як виглядала типова головна сторінка YouTube у 2016 році. Наступний – це те, як виглядає типова головна сторінка в YouTube сьогодні, через 10 років. Тобто раніше, коли було орієнтовно лише 6 мільйонів каналів, у глядача був вибір на головній сторінці з орієнтовно 30 відео. Сьогодні, коли приблизно 115 мільйонів каналів конкурують за увагу, на першому екрані часто видно лише кілька позицій. У багатьох випадках це 3 відео, і одне з них може бути рекламою, якщо користувач не має преміум підписки. Це створює дисбаланс конкуренції, тому що показ на головній сторінці – один з найкращих способів отримувати стабільні перегляди. Якщо відео там з'являється, ви майже гарантовано отримуєте трафік. Якщо ні, ріст каналу стає значно складнішим. І ця зміна сама по собі ускладнила життя практично всім креаторам. Третя причина у тому, що тривалість уваги людей різко зменшилась за останні роки. Короткий формат контенту навчив людей миттєво вирішувати, чи варте щось їхнього часу. Якщо відео не захоплює одразу, люди просто йдуть. А коли глядачі швидко виходять, YouTube сприймає це як негативний сигнал і перестає просувати відео. Через це креаторам здається, що потрібно постійно застосовувати складні тактики утримання, що виснажує і забирає задоволення від творчості. І це приводить до останньої причини. Тиск на креаторів став значно більшим. Вища конкуренція, падіння уваги і менші можливості разом створюють рівень стресу, якого не було раніше. Люди бояться пропустити публікації, бояться провалу відео і бояться, що нічого не стане вірусним. І якщо ви відчуваєте, що YouTube став занадто важким, або психологічно тисне, зробіть паузу. Усе це може звучати демотивуюче, але важливо розуміти ще одну річ. Окрім конкуренції, змін алгоритмів, зменшення уваги глядачів, зараз додався ще один великий фактор – правила платформи. Страйки, обмеження монетизації, блокувань контенту або блокувань навіть каналів. І це стосується не тільки новачків. Часто це відбувається через незнання правил, але інколи навіть помилково. За останній період ми з командою особливо помітили, що кількість таких ситуацій значно зросла. Більшість з них – це через нерозуміння ризиків та незнання правил платформи. Тому ми плануємо ефір, де разом розберемо реальні кейси, відповімо на ваші запитання і дамо чітке розуміння, на що звертати увагу, щоб убезпечити свій канал і контент. Поговоримо про страйки, демонетизації, ризикові теми, помилки креаторів і що робити, якщо проблема вже сталася. Тому
реєструйтеся за посиланням в описі, залишайте свої питання, щоб ми могли розібратися саме у вашій ситуації, і будемо раді бачити вас на ефірі. Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі у наступних відео.